Но соль – чистий ніс, здоровий ніс. До України прибула перша партія китайської вакцини CoronaVac. Перші 200 тисяч доз напередодні ввечері доставили літаком до аеропорту Бориспіль. Після прибуття вакцина має пройти 10-денний лабораторний контроль, після чого вакцину одразу почнуть використовувати для щеплення людей похилого віку та тих, хто за ними доглядає. Чиновники запевнили, що препарат пройшов усі етапи клінічного випробування. Його вже використовують у Китаї, Бразилії, Мексиці, Чилі, Туреччині, Індонезії та інших країнах. Усього Україна замовила 2 мільйони доз китайської вакцини CoronaVac. А тим часом в Україні триває другий етап вакцинації. У Києві вже щепили 50 людей старших як 80 років. Міністр охорони здоров'я особисто відвідав один із пунктів щеплення та повідомив, що бажання вакцинуватися виявили 338 осіб, які належать до групи ризику інфікування коронавірусом. В Україні активно розгортаються пункти щеплення для людей 80+. Сімейним лікарям МОЗ доручив проводити роз'яснювальну роботу з такими пацієнтами, щоб вони розуміли переваги вакцинації. Вакцини у вигляді спрею перевіряють на людях. Наступного тижня компанія AstraZeneca спільно з Оксфордським університетом розпочнуть випробування нової вакцини. 30 добровольців вже погодилися взяти участь у дослідженні. Розробники повідомили, що половина добровольців отримують одну дозу спрею, а другій ведуть збільшену. Дослідження триватимуть 4 місяці. У Франції двічі збільшилась кількість хворих на ковід. Про це заявили у Національному інституті охорони здоров'я та медичних досліджень країни. За словами епідеміологів, діти віком від 10 до 19 років за останні 2 тижні почали частіше хворіти на коронавірус. Особливо підвищення захворюваності спостерігається у регіоні Іль-де-Франс. На думку епідеміологів, причина збільшення хворих серед дітей у тому, що місцеві школи поки що не зачинені. Польща вже від завтра посилює карантин. Після дводенного рекорду з кількості хворих на коронавірус уряд ухвалив рішення ввести додаткові карантинні обмеження. Так, із 27 березня до 9 квітня в Польщі не працюватимуть перукарні та салони краси. Зачиняться дитячі садочки, спортивні зали та будівельні магазини. Обмежить і відвідування парафіянами церков. Тепер там може перебувати не більше як одна особа на 20 квадратних метрів.